Так, а штанишки? Почекай, поправ колготки спочатку. Добре. Тепер штанишки. Або кофточку. Давай штанишки. Щось там горить, почекай. Ой, блін. Ёпарыста, тарелка тріснула. Да. Що ти про цим робити, Марічка? Обиті. А? Обиті, їсти, ні. Обиті, ошаїть. Габити одіча. Що, викинути я? Да. Нафіг мусорку? Мусі. Мусорку? Так, да, мусі. Мусорку викинемо. Так, щоб мама не побачила, правильно? Правильно. Правильно. Фух, викидуємо. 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 Фух. Так, що штанишки вже наділа? Я можу. На ніч. А? Я можу. Не можеш? Ні. Фух, ну йдем, я тобі поможу. Почекай, водичка впала. Фух. Я твою. На свою водичку, тримай добре. Закриєш її потім. Щось робити, треба провітрити. О. Так, тут відкриємо і там ще відкриємо. Блін, задиміло всю хату. Добре. Давай штанішки вдівай. Я можу. Як не можеш? Давай я поможу. Ну що, ти кофточку вдіваєш чи ні? Час уже немає. Давай, побігла. Де твоя кофточка? А вон, а там на землі подивись. Є? Є. Давай. Ага, от я. Так, квіточка спереді має бути. Так, я тебе покажу. Квіточка вперед. Так, добре. Почекай. Опа! Опа, молодець. Є! Так, трошки вниз зараз, я тобі поправлю. Так, є. Слухай, а може треба було цю майку зняти чи ні? Чи так нормально буде? Майку. Нормально? Добре. Почекай, куди ти вже побігла? Тато ще не допив чай, зараз доп'ємо чай. І йдемо. Окей? Okay.